Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина новини». У студії для вас працює Максим Калінчук. Напруга на сході України зберігається. Загалом за минулу добу бомбардування 35 разів обстріляли позиції наших військовослужбовців. Внаслідок бойових дій двоє українських захисників отримали поранення. На Донецькому напрямку із заборонених 120-мм мінометів бойовики вели вогонь по наших укріпленнях в Пісках та Опитному. Також в районі Пісків та Авдіївки наші воїни обстріляні з мінометів калібру 82 мм, з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Вогонь вівся по українських опорних пунктах поблизу шахти Бутівка, Водяного, Авдіївки, Лебединського і Кам'янки. Крім цього, стрілецьку зброю окупанти застосували неподалік Мар'їнки, Піщевика та Гнутового. На Луганському напрямку з гранатометів агресор відкривав вогонь по українських позиціях в районі населених пунктів Станиця Луганська, Травневе та Артема. У зв'язку з ремонтом з 21 квітня до 29 травня повністю перекриють рух транспорту вулицею Герцена на ділянці від вулиці Кармелюка до вулиці Кочубея. Згідно з погодженою схемою об'їзду встановлять дорожні знаки. Про це інформують на сайті Чернівецької міської ради. Буковинців безкоштовно обстежуватимуть на меланому. У Чернівцях розпочалася щорічна акція з нагоди Всесвітнього дня боротьби з цим захворюванням. Лікарі, дерматологи та онкологи проводитимуть діагностику впродовж 2 днів. Що спричиняє цю недугу і яка профілактика, дізнавалася Дана Дзюба. Малесенька, але почала рости. Значить, на що потрібно звернути увагу? Якщо ми будемо дивитися ось тут, це просто як ABCD. Асиметрія, колір, край, діаметр і еволюція. Тут є певний цікавий момент. Бачиш теж, що тут все у тебе на самом ділі хорошо. І часто так буває, що коли ми дивимося візуально, мені вже здається, що проблема. Коли я дивлюсь апаратом, я розумію, що в принципі проблем ніякої немає. Мама, ходіть, гляньте теж. Вам буде цікаво. Дивіться. Чернівчанка Анастасія з донькою Катериною – одні з перших пацієнтів, котрі прийшли сьогодні на обстеження. Кажуть, жодних симптомів меланоми лікар у них не виявив. Дуже важливо, і важливо на ранніх стадіях, і для того, щоб себе заспокоїти і убезпечити від наслідків негативних. Тому що така екологія і така ситуація, що треба завчасно звертатися. Що вам донечка скаже, як пройшов огляд? Добре, не було ніяких дискомфортних відчуттів, все було швидко. Головне не боляче, вона дуже переживала, що це має бути боляче. Серед пацієнтів і пан Василь. Чоловік каже, обстеження у лікаря проходить регулярно, адже у нього на голові є родима пляма. От дивіться, у мене тут є п'ятно. Якась роднімка, вона дала навіть там чорний колір. Я приходжу до лікарів, то було на вулиці, приймали в палатці, то сюди ходив в диспансер. Я прийшов і сьогодні, думаю, на всякий випадок. Є в мене деякі роднімки, теж з'явилися, то я теж хочу сьогодні показати. Може, попередити. Ось вона винуватиться всіх цих бід і порівняти їх, то ми побачимо, що тут настільки включені ці коричневі пігментні ділянки, меланоцити скупчені, де відбувається період розпаду, і це відбувається дуже швидко. А це якраз той варіант первинної картинки самої меланоми, коли ми бачимо блакитну вуаль. На жаль, це можна побачити тільки під дерматоскопом. Я підношу апарат, ми його включаємо і ми бачимо прекрасну картинку. І через рік ви приходите, і ми порівнюємо цю ділянку шкіри з тою картинкою, що була рік назад. За останні роки кількість хворих на меланому збільшилося, каже лікар-дерматовенеролог. Розповідає, все через те, що пацієнти не звертаються на ранніх стадіях виявлення новоутворень на шкірі. Це перш за все почервоніння даної ділянки, припухлість певна, зміна, так званий акорд, зміна кольору, зміна обрисів, зміна розмірів самого утворення, що буде вже свідчити про перші ознаки переродження. Краще прийти, подивитись, прореагувати, і тоді ви будете раді того, що ми встигли. Аби вберегтися від цієї недуги, лікарі радять обмежити час перебування на сонці і не рекомендують штучно засмагати.
В обласному шкірно-венерологічному диспансері обстеження сьогодні триватимуть до 18.00 і завершаться завтра за адресою Соборна площа. І триватимуть з 11.00 до 15.00. Дана Дзюба, Антон Романюк, телеканал «Буковина». На Буковині у Дністрі знайшли тіло чоловіка. У селі Перебиківці Хотинського району на березі Дністра місцеві мешканці виявили тіло чоловіка. Про це повідомили в Головному управлінні Національної поліції в Чернівецькій області. На вигляд потопельнику 35-40 років. При поверхневому огляді ознак насильницької смерті не виявили. Наразі тіло направлене на судово-медичну експертизу. Детальніше про цю справу правоохоронці повідомлять згодом. Території, які закріплені за навчальними закладами та правила прийому дітей до першого класу. Два цих питання сьогодні обговорювали у сесійній залі Чернівецької ради директори навчальних закладів разом із керівництвом міста. Території, які будуть закріплені за чернівецькими школами, міський департамент освіти визначив ще минулого тижня. Затвердити це рішення мали на виконавчому комітеті 17 квітня. Втім, цього не відбулось. Олексій Килинич, директор 28-ї школи, розповідає, за навчальним закладом закріплений район Гравітону. Очікують набрати 4 перші класи, більш ніж по 30 дітей. Втім, поки що ще нікого не зараховують. Сумніваюся, що будуть вільні місця. В принципі, класи комплектуються, ми чекаємо затвердження виконкомом мікрорайону даної території. Ми так попередньо, можна сказати, з ними проводили бесіди, щоб знати, на що розраховувати. Тому що, кажуть, конкуренція є, не прийдуть туди, підуть в іншу школу, батьки вправі вибирати. Немає допоки затверджених Міністерством освіти і науки України правил зарахування дітей до першого класу. Втім, у місцевому департаменті радять адміністраціям шкіл робити попередню реєстрацію усіх бажаючих. Говорити, що ми вже можемо розпочинати зарахування до першого класу, мабуть, ще поки що це попереднє і не можемо ми цього робити. Тому управління освіти десь своїм листом рекомендує вам розпочати попередню реєстрацію бажаючих, хоча б для того, щоб кожен з вас міг зрозуміти, про яку кількість бажаючих навчатися в закладі іде мова. На зустрічі також обговорювали і питання поглибленого вивчення іноземних мов у навчальних закладах. Що ж трапиться із такими школами і чи зможуть туди потрапити діти із інших районів міста? Україна гімназія має одна єдина місце вивчення французької мови. Є багато бажаючих, які мають плани на майбутнє. І другий пункт – це, що при школі існує поцікультурний освітній центр, де теж молоді громадяни хочуть надалі почитати ще з вивчення польської мови, якщо це можна взяти до уваги. Зауваження та пропозиції директорів навчальних закладів будуть враховані при розгляді цього питання виконавчим комітетом міської ради. Марина Болочева, Катерина Дермлюга, телеканал «Буковина». 8 буковинців поповнять підрозділи морської охорони. Державна прикордонна служба України продовжує комплектувати свої підрозділи за змішаною системою, тобто військовослужбовцями строкової служби та служби за контрактом. Вчора на збірному пункті Чернівецького обласного військового комісаріату відбулося відправлення чергових військовослужбовців строкової служби. Юнаки поповнять лави Збройних сил України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби України. Серед них і ті, хто вирішив пов'язати своє життя із морем. Всі хлопці після проходитимуть трьохмісячне навчання в Ізмаїлі. Після цього будуть допущені до несення служби на катерах підрозділів морської охорони. Цьогоріч до цих підрозділів будуть направлені перші 8 буковинців за останні 10 років, повідомляє прес-служба Чернівецького прикордонного загону. На цьому наш інформаційний випуск завершено. Я з вами не прощаюся. Більше новин вже о 19-й годині у головному випуску.